Добрий день! Як завжди у цій порі ви можете ознайомитись з усім новим, що відбулось у військовій сфері світу. Сьогодні в програмі. Чому зупинено будівництво броньованого артилерійського катера «Гюрза-М»? Де, окрім державних ресурсів, можна отримати інформацію про армію? Скільки австралійців відслужило за 12 років перебування в Афганістані? Та чому в Південно-Корейському морі ледь не зіткнулися військові кораблі США та Китаю? Зараз пропоную вам ознайомитись із свіжими новинами української військової сфери. Міністр оборони Павло Лебедєв заявив, що згідно з державною комплексною програмою реформування і розвитку Збройних сил України, на наступний рік передбачено виділити понад 5 мільярдів гривень на озброєння. Загалом військові розраховують на бюджет у 25 мільярдів. За підсумками року в українській армії проведено понад 200 заходів міжвидової підготовки. Виконано майже 33 тисячі стрибків з парашутом. Середній наліт екіпажів повітряних сил та армійської авіації становить 35 годин, а морської авіації – 21. Середня наплавність кораблів та катерів військово-морських сил досягла 18 діб. Вітчизняне оборонне відомство відмовилось від контракту на будівництво новітнього артилерійського бронекатера «Гюрза-М» для річкового дивізіону військово-морських сил. Це ініціювала державна комісія, яка не задоволена якістю роботи заводу «Ленінська кузня» та проблемами з технічною документацією на озброєння. Але Україна не відмовиться від катерів проєкту 58-155, а розмістить замовлення на іншому підприємстві. Міністерство оборони має власні джерела інформації, такі як телебачення і радіо, газети та журнал, а також офіційний сайт відомства. Проте й серед цивільних українців є ініціативні люди, які теж хочуть, щоб про українську армію знали. Про них у сюжеті Наталії Балич. Слідкую за військовими новинами в інтернеті. По телевізору, якщо щось йде, то ми дивимося. Ну, на сайті Міністерства оборони захожу. Українці мають знати про вітчизняне військо. 2007-го ця ідея захопила журналіста Олександра Аргата та школяра Тараса Чмута. Разом вони створили спільноту в соцмережі, де акумулювали найцікавішу інформацію про бойові будні Збройних сил та інших силових структур. Коли кількість підписувачів сягнула тисячі, виникла потреба перейти на новий рівень. Так з'явився український мілітарний портал. Поставили якусь нову техніку, про це майже ніхто не знає і ніхто не висвітлює. Оце є проблема, тому що в громадян країни формується враження, що от сусідів у них все є, в них є армія, вона якось існує, вона щось робить, а в нас нічого немає, в нас армії немає, вона нічого не робить. Це неправда, вона є, просто люди про це не знають. На соціальну та гуманітарну політику тут табу. Виключно повідомлення про нові зразки зброї, бойову підготовку, міжнародні навчання та миротворчі місії. Засоби масової інформації Міністерства оборони, вони зробили великий ривок вперед і справді цікаво, можна просто стежити за сайтом Міністерства оборони і вже бути в курсі багато чого. Тому що з'явилося дуже багато новин, в якій не одна там якась фотографія в поганій якості, а де, ну, десяток фотографій, це цілий фоторепортаж, відео додаються. Окрім повідомлень Міністерства оборони, значну частину контенту адміністратори формують на основі безпосередніх зв'язків із військовослужбовцями. Наприклад, це фото чи відео з особистих архівів військовиків або ж їхні власні спостереження. Там дописують якусь цікаву інформацію, яка може бути, вона не є секретною, вона абсолютно відкрита, але вона відкрита для обмеженого кола осіб, а ми її робимо публічною для всіх. Ведуча та керівник проекту Центральної телерадіостудії «Військова рада» Ірина Ястремська стала користувачем мілітарного порталу за тисячі кілометрів від батьківщини під час навчання в Сполучених Штатах. Там інтернет був єдиним способом підтримувати родинні та робочі зв'язки і залишатися в курсі військових подій. Для мене, як для військового журналіста, є дуже важливим зворотній зв'язок із аудиторією. І тут, саме на порталі, майже під кожним матеріалом є коментарі користувачів, є їхні запитання. І от коли я узагальнюю це запитання, узагальнюю їхні слова, коментарі, тоді можна підготувати справді цікаві матеріали, які цікавляться сьогодні суспільство. За час існування сайту Олександр і Тарас реалізували кілька унікальних проєктів. Один із них – інтернет-магазин товарів із військовою символікою. Крім того, засновники порталу практично кинули виклик Вікіпедії, створили енциклопедію силових структур України. У 2010 та 2012 фундатори порталу видавали військовий календар. В чому унікальність була? В тому, що ми взяли і наочно так показали на 12 сторінках якби всю потугу української армії. Зробили карти, де і які частини розташовані, так що, в принципі, тим, кому цікаво, якби
побачити, що собою являє українська армія, це дуже просто наочно подивитися. Український мілітарний портал є некомерційним проєктом. По планах засновників – створити альтернативну громадську раду на зразок тієї, що діє в Міноборони. Ми теж намагаємось готувати для вас актуальні, цікаві та видовищні відеоматеріали. І зараз пропоную вам переглянути сюжет про модернізований танк Т-64 БМ «Булат», яким укомплектована 1-га гвардійська танкова бригада, що у Гончарівському. Успішно втілено у життя програму із модернізації танка Т-64, після чого він отримує приставку БМ «Булат». З 2005 року оновлений зразок надходить на озброєння 1-ї окремої гвардійської танкової бригади, що на Чернігівщині. А тепер спробуємо з'ясувати, яким чином трансформувався танк із 60-х років і як це вплине на ефективність підрозділу на полі бою. Щоб оцінити модернізацію, порівняємо Т-64Б та Т-64БМ «Булат» і відразу бачимо, що через додаткове обладнання та бронювання модернізований зразок став важчим на 4,5 тонни. Водночас, завдяки форсуванню дизельного двигуна, додалося 150 кінських сил. Питома потужність теж зросла – майже 19 конячок на тонну. Це дозволило скоротити витрати пального та значно збільшити запас ходу. Як бачимо, дальність стрільби в день, а особливо вночі, теж збільшилась. Даний танк може вести вогонь ще до входу в зону враження іншими боєприпасами інших марок танків. Встановлений на «Булат» стабілізатор дозволяє вести прицільну стрільбу на ходу удвічі точніше від Т-64БВ. Точність наведення покращена на 1,5 рази, швидкість поворота башні покращена в 2 рази. Комплекс керованого озброєння «Тако» дозволяє боротись з бронетехнікою, укріпленнями та гелікоптерами. Також «Булат» озброєний великокаліберним зенітним кулеметом із дистанційним керуванням та спареним кулеметом. В той же час екіпаж убезпечений комбінованим багатошаровим бронюванням та вбудованим динамічним захистом ніж. Військовослужбовці Гончарівської бригади задоволені модернізованою технікою, але й досі спільно з представниками заводу працюють над вдосконаленням машини. У перспективі, можливо, буде встановлено приціли більшої кратності, забезпечено зручнішу посадку для механіка-водія та завантаження боєприпасів, а також збільшено потужність двигуна, адже на піщаній місцевості її часом не вистачає. Зараз 1-ша танкова бригада укомплектована 71 бойовою машиною. Планується завода Малашева доотримає ще 9 машин, тобто буде до повного штату. А тепер розглянемо, чим цього тижня жили військовослужбовці світу. Урядові збройні сили в Сирії провели повітряне бомбардування міста Алеппо, яке контролюють повстанці. У результаті скидання ємностей з вибуховою речовиною загинуло 37 осіб, 16 з яких – діти. Хоча місцеві координаційні комітети заявили про 83 загиблих та 50 поранених. Цього ж дня бойовики у містечку поблизу Дамаска втратили 90 заручників, яких використовували як живий щит. 16 грудня останній австралійський військовослужбовець залишив Афганістан. За 12 років військових дій у Ісламській Республіці службу пройшли 25 тисяч вояків Австралії, 40 з яких загинуло. Та за словами міністра оборони Девіда Джонстона, для роботи в поліцейській академії в Кабулі, яку фінансує Британія, залишиться 400 австралійців. У Південно-Корейському морі ледь не зіткнулись військові судна США та КНР. Американський крейсер «Коупенс» йшов у відкритому морі неподалік від нового китайського авіаносця «Ляонін». Один з кораблів супроводження подав команду крейсеру зупинитись, але той рухався далі. Тоді судно Піднебесної пішло на переріз, тож американцям довелося різко змінити курс, аби уникнути зіткнення. Пентагон обурений. Але краще з Америкою не сваритись, адже ближчим часом вона може отримати тотальну перевагу в озброєнні. США випробували наземні установки з бойовими лазерами, які за 6 тижнів на полігоні White Sands успішно знищили 90 мінометних снарядів та кілька безпілотників на відстані до 3 кілометрів. High Energy Laser може надійти на озброєння американської армії вже у 2022 році.
Цим ми завершуємо огляд військових новин. Дочекайтесь наступного випуску і побачите підсумки 2013 року. На все добре!